Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна та Надія Васіна Шоу. Велика подяка нашим захисникам за все те, що ми маємо сьогодні. І ще сьогодні будемо дякувати нашим волонтерам. Сьогодні зі мною з-за кордону Юрій Тира, радник головнокомандувача Збройних сил України, чи для нас просто Степанич. Привіт тобі. Бажаю здоров'я. Слухай, давай одразу почнемо, будемо розказувати, де ти знаходишся, чим ти займаєшся. Нагадаю радіослухачам, що Юра, чи просто Степанич, з 2014 року займається волонтерством. З 14-го року ти свою доньку береш з собою на фронт, привчаєш її до волонтерства. І цьогоріч ви побили рекорд, у вас є така традиція робити олів'є. Багатостраждальне для преси і для глядачів, і для читачів олів'є. 11 тонн ви привезли на фронт, на позиції хлопцям, щоб вони собі святкували і відчули трішечки новорічного настрою на бойових позиціях. І от зараз ти вкотре поїхав за кордон за, розповідай, чим? За Старлінками. А головне, ми робимо машини на фронт. Тут у нас ми їх беремо, вибираємо, доводимо до ладу і своїм ходом до хлопців. Бо з запчастинами два останніх три майже місяці у нас дуже великі проблеми в Україні за блокади поляків були. А тут ми доводимо до ладу машини і відправляємо додому. З 14-го року у нас 1334 машини, а фактично з повномасштабом 1030 машин на фронт, яких передано військовим. Так само з тим самим олів'є поїхало 16 машин, які по традиції 30-31 грудня під ялинку. І, звичайно, вони не пусті, з мандаринами, бо не тільки 11 тонн олів'є, ще й поїхало 20 тонн мандаринів, 8 тонн яблук і ще багато чого корисного. Дрони FPV, звичайні дрони, дуже круті дрони, Mavic, а ще прилади нічного бачення, буржуйки, зігрівайки, багато чого. 36 екіпажів поїхало, з них 16 машин ми передали хлопцям на фронті. От якраз. Навіть є така традиція, що людина вже на моєму рахунку 6 людей, які без ноги повертаються на фронт з протезом, отримують машину. От саме в цьому році була така подія, від якої навіть ком в горлі досі стоїть. Людина приїхала без ноги з протезом, і він сів, хлопець, за звичайну коробку з механічною коробкою, а не на автоматі. І в нього немає ні проблем, ні побажань. Він просто повертається на фронт, сідає за джип з механічною коробкою і поїхав на фронт. В тому році у нас був Микола Русецький, людина, який відірвала ногу. Він вилікувався, зробив протез, і ми йому в тому році так само дали машину, на якій він досі воює. Слухай. А от я тебе переб'ю, у мене таке питання. Як сталася така величезна, чи вона була прірва між тими, хто ось от воював, отримав важке поранення, пройшов реабілітацію, встав на ноги, хоч і з протезами, і досі сідає за бус і починає возити на фронт і воювати, і ті, які взагалі, от особливо коли відступили від Києва завдяки нашим Збройним силам, ті, які намагаються уникнути мобілізації, які намагаються збіжати з країни, які взагалі просто закриваються від того, що в країні йде повномасштабне вторгнення. Це, ну, зрозуміло, що у всіх свій психологічний стан, і всі по-різному реагують, але тим не менш прірва величезна. Величезно. Це не прірва. Є люди, для яких 8 років не існувало війни. Зовсім, взагалі. Ти їдеш зі сходу від Лубнів до Києва, Лас-Вегас, траса світиться. Як зараз прірва? Ну, народ ділився завжди на гречкосіїв і на воїнів, на козаків. Тому нічого нового я для себе не бачив. За 10 років війни бачили вже все, вигоряли вже не один раз, все це зрозуміло, це все. Люди живуть в різних умовах.
І тому життєві цінності в них різні. Хтось може так зробити, хтось ні. Коли ми були юнаками, ми знали, що від армії відкасити – це западло. Це не так, як це у дворі потім вже краще з'їжджати з того місця, де ти жив, якщо ти в армію не підеш. У нас так було. Як в тій пісні співалося, я сам піду в воєнкомат. Ліж об одному жалію я, що мені служить всього 2 роки. Вибачте за російську мову, але це пісня з дитинства, коли ще був Радянський Союз. І ми до армії всі готувалися. І якщо тебе комісували, то особисто для мене це була дуже болісна така подія. Навіть давали відстрочку, все, ну, є такі хвороби, які не лікують. Але це не заважає щось робити корисне для країни, для людей, бути там, де треба, і робити те, що можеш. Я по-іншому не можу. За тобою зараз дуже красива фотографія військового. Він сидить в полі. Справа, ну, в тебе взагалі там класний кабінет. Я так розумію, у вас там база, де волонтерська база, куди ви звозите все, і потім відправляєте через тебе, через твоїх друзів в Київ і на фронт. Так точно. Так точно. Раніше ми тут робили реабілітацію нашим військовим. Я тут проїздом. Ви казали, сьогодні будь, сьогодні четвер. Тому я сьогодні тут, а їду я зараз за Старлінками туди, де вони дешевше. І ми не розуміємо, як люди можуть заробляти на війні, чому саме вони коштують скажені гроші, чому Міністерство оборони чи якась інша структура. До речі, коли ми зайнялися цими Старлінками, в тому числі, то якимось чином злетів керівник Укрдержспецзв'язку. Бо десь щось не так, і воно вилазить. Мені соромно, що це відбувається в ручному режимі. Поки не влізеш, не покажеш, що тут крадуть хтось, щось, ну, тяжко з цим. Але робимо, та й все робимо, що машини, та й машини. Машини ж можна брати за різні ціни, в різному стані. Але за стільки років, 304 машини ми зробили за 8 років на фронт. І, до речі, при тих владах, м'яко кажучи, одна з них офіційно тільки пройшла митницю. І швидка допомога, яка їхала на Авдіївську промзону для 72-ї бригади, 2 місяці розмитнювалася на Мінсоцполітики. Вау. Два місяці. У нас в 17-му році були бої за Алмаз на Авдіївці на промзі. І навіть було рукоприкладство, бо коли мені на терміналі в Белічах нарахували 18 500 гривень за парковку, за машину, яка їде на фронт, ну, прийшлось дати пописку. Але це... поліція приїхала, сказала, давай ще додамо, все норм. О, це вже непогано, поліція з народом. Слухай, ми до перерви говорили про те, про твою волонтерську діяльність і твоєї команди. Скажи, будь ласка, якщо подивитися загалом на те, що відбувається у нас в країні, ти волонтер з 2014 року. Як ти правильно вже зазначив, ми пережили промку. От коли зараз говорять про промку, ну, ті, хто не знають, в Авдіївці є така славетна точка бойова, промка, вона називається, між військовими. Раніше там точилися важкі бої. Всі ті, хто приїжджали в Авдіївку, заходили на Дев'ятину, яка, слава Богу, ще якось там стоїть, і ми з Дев'ятини бачили ось цю дорогу на промку. Вибачаюсь, також російською скажу, вход за рубль, виход за 2 туди був. Як і, в принципі, в аеропорт Прокоф'єва, Донецький. І от потім бої за промку завершилися. Ми відбили, Авдіївка наша, промка наша. Там зробили красивий меморіал загинувшим захисникам. Боже, я говорю, а в мене вже прям сльози. І тепер знову бої за промку. І це просто для мене, ну, якийсь то жах. Були бої за Піски. Ой, чекай. От буду перебивати, можна? Давай, треба. Бо уйдемо далеко. Як ми попали на промку? Ми починали війну в 14-му році з Луганської області. Але коли там став ходити контрабас, ми пішли на промку. От я не розумію, як можна було на Луганщині їздили машину через військових. На ту сторону.
в 10:30, а під ранок звідти. І це був не дуже великий секрет. Угу. Я не розумів, чому у нас там війни немає, а на промці хлопці воювали по-справжньому. На промку ми попали з 90-м батом легендарним, той самий, який був у Донецькому аеропорту в ДАПі. 4 місяці з ними, потім 122-й батальйон, 81-ша десантно-штурмова бригада, а потім зайшов Славян, 1-й батальйон 72-ї бригади. Той самий Славян, до речі, який мій друг, побратим. Ми там, це фронтове братство, і воно в мирному житті. Це людина, яка одна з тих людей, комбриг 72-ї бригади, які відстояли Київ. І от коли ми з ним робили, і з друзями, і з волонтерами, багато хто долучився до цього, і ми з ним були там, і на 100-метрівці, де поставили той самий пам'ятник, обеліск, Андрій Кізіла, Герой України, посмертно, позивний «Орел», зам того самого Вдовіченка Олександра Петровича Славяна, який вітався, завжди казав «Срака Новоросії». І ось ми стоїмо там, бо ми робимо прапори, там у Азі Каті 122-го бата, яку розстріляли швидку допомогу, і Катя виповзла. Виповзла звідти і витягла бійця. Там пам'ятник Андрію, там багато бригад хлопців загинуло. А потім виявляється, що людина, якій належить ця земля в Авдіївці, вимагала 30 тисяч доларів за цю землю. Під час бойових зіткнень? До повномасштабного вторгнення. Вже вони всі заспокоїлися, вже на тій самій дев'ятиэтажці стали вже виселяти військових, бо мирні граждані повертаються, або поверніть нам гроші, або здавайте в оренду. Вже про війну всі забулися. Так само, як і за на 100-метровки за пам'ятник, за меморіал, що ми там зробили, вже вимагали гроші. Дивовижно. Тому зараз знову війна. У людей дуже коротка пам'ять. Вони забулися, скільки людей загинуло на тій самій промці на Авдіївській, як тяжко вона бралася. Там до ворога було рукою подати 70 метрів. Не 700, а 70. Мені навіть довелося в 17 чи 18 році на день народження Кузьми комбат 122-го бата каже, у нас зараз буде фестиваль, ти їдь звідси. Це фестиваль, коли наші хлопці підтягують бика, пристрілюються і потім одночасно з усіх стволів луплять. А БМП вилітала і впритул розстрілювала штаб ворога. І це саме фестиваль. Я кажу, арабу, це Сергій Геннадійович Гурін, кажу, як я поїду? Сьогодні день народження Кузьми. Може, я мріяв, я за нього і за себе, мене. І я залишився саме там. Це був дуже тяжкий бій, я це все бачив. І навіть потім, і людина, яка сиділа біля мене з алюмінієвої кружки, пила чай, навсипала штукатурка на голову, гупала, отримав на Майдані зірку героя при житті. Я це бачив на власні очі. День народження Кузьми якраз було за тиждень приблизно до святкування параду, як від Дня Незалежності, і Валера отримав саме тоді зірку героя. Зараз його, на жаль, вже немає. Скажи, будь ласка, з твого досвіду, з того, що хлопці пережили, дівчата на фронті, мирне населення, волонтери, що нам треба зробити? Тому що я от тільки що слухала новини, слухала інших журналістів, і все ж циклічно, все повторюється. Мені здавалося, що коли пройшов аеропорт, коли ми всі бачили те жахіття, яке відбувалося, коли не вистояв бетон, а вистояли люди, коли було Зайцеве, Попасне, ну, всі ці виходи з котлів, які наші хлопці намагалися вийти, росіяни їх просто розстрілювали під час виходу, хоча це було офіційно домовлено, що вони дадуть коридор для виходу наших. Здавалося, що все, країна переосмислила все, переродилась. Виявляється, що я і багато інших, ми були просто в рожевих окулярах, тому що приїжджаючи, слава Богу, завдяки військовим, мирний Київ, на той час всі казали, та скільки можна про цю війну, там вже набридло, надоїло. Як нам от сьогодні, у четвер,
1 лютого взяти і змінитися так, щоб ми більше ніколи не повторювали помилок і більше ніколи не казали, а це десь там на Донбасі, це далеко. Тому що скільки ще горя, болю, страхіття, жахіть ми маємо пережити. Це ж не тільки Російська Федерація, агресор, проблема. Да, як казав Махно, українські гниди. Да, не так російські вши, як українські. Як, як можна переробити з 1 лютого в четвер до цього щось змінювати? Якщо людина виросла людиною, то вона по-іншому жити вже і не буде. Ну, а якщо гнида, ну хай їде з Богом. Ну, робить щось, якщо захоче. Треба такі закони писати, щоб люди щось хотіли робити. Вірити в те, що, як кажуть на фронті, де згадують про патріотизм, там намахують на гроші. Тому як? Бюрократія. Багато є проблем і там, і тут, всюди. Але треба щось робити кожен день. Не треба там з 1 лютого. Я з березня піду в спортзал, тому що мені через 3 місяці їхати на море. А, ні. Кожен день встав, заправив ліжко, почистив зуби, що знаєш, поприсідав, зробив. Кожен день треба бути людиною. Я не розумів тоді ще при радянській владі, чому так святкується 8 березня. Я доньку, жінку звик любити кожен день і поважати. А приносити там 3 гвоздички раз на рік, бо я такий джентльмен, не хочу. Кожен день треба бути людиною. Та і все, що треба змінювати? Страх, який коли лячно, ну, люди роблять від цього. Мене донька спитала: папа, а тобі було на фронті страшно? О, як? Було. Хто не лякається, той довго не живе. Нам є що втрачати, нам є до чого куди йти. Але треба завжди залишатися самим собою, де і все. І тоді не буде вибору, що робити. А скажи, будь ласка, от ти звідки в тебе у команди і сили, і енергія? Тому що знов таки, от як дивлюсь на тебе, на твою команду, я бачу, що там по собі я з 14-го, я ще за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення проїхала до батальйону Кульчицького в Авдіївку. І вони якраз кажуть, типу, мала, ти приїхала, у нас тут повномасштабка починається, а ти приїхала, нам привезла там ті кружки металеві, термоси такі величезні, тому що холодно, зима, якраз там дуже так зимно було. Я зустріла декілька журналістів закордонних, вони також там в очікуванні всі були. І я їм сказала, все, я завершу з волонтерством, 8 років я вже не можу, не витягую фізично, емоційно, фінансово, ніяк. От звідки ти береш енергію, сили і фінансову можливість? Тому що, знов-таки, привозити все це, витрачати на бензин, а на поїздки за кордоні, це ж не дистанція по Україні навіть проїхати, а це ще й летіти і далі. Звідки це береться? Хто допомагає? Як допомагає? Який срач був за це олів'є? 10 років ніхто нічого не вкурлювало, а зараз Верховна Рада різала 14 тисяч ЄС, докупили ще 4. Вони... Але ж там було сказано, що люди, які працюють в апараті Верховної Ради, в тому році так сталося, що не було світла. А відварити стільки яєць, почистити, нарізати, треба, щоб воно було. Так сталося, що в урядовому кварталі світло є. І була така можливість. Дякуючи кому? Дякуючи друзям. Якщо ти йдеш по життю рівно, тебе люди бачать. От історія того самого Олів'є. Давай нагадаємо тим, хто, може, не знає чи не пам'ятає. Ви кожен рік приїжджаєте на фронт, ти зі своїми друзями, донькою, і ви привозили з 14-го року Олів'є, щоб зробити свято, новорічне свято. В 14-му році я зрозумів, що я не зможу сидіти в мирному Києві, коли там хлопці. Що можна було з Києва привезти на фронт? Того, чого хлопцям не вистачає. Сережа Притула купив київських тортів багато. Тоді ми ще були разом, їздили разом. А я розумів, що у мене зібралися жінки, сестри, діти, мами воїнів, які або загинули, або були в полоні, або були на фронті. І ми зробили тоді рекорд в 2014 році салату олів'є.
І тоді ми вже розробили таку технологію, щоб він не скис, він не пропав. Воно кладеться слоями, не змішується, огірки і горошок на саме дно. І воно, і сам особисто сів, приїхав в 2014 році від Славкурорта, розвіз до Старобільська. Там наш 8-й полк спецназа, мій рідненький. І саме з ними ми зустрічали Новий рік. Я мандрівник по життю, я до цього 6 нових років зустрічав на круїзних лайнерах по всьому світу. Майже 100 країн було світу, 99. Але саме свій найкращий Новий рік я з 14 на 15 зустрічав з хлопцями в 8-му полку спецназу на Луганщині. Як ти ставишся до того, що я на собі це також відчула, коли я 17-18 роки, я не можу там привозити, як раніше, тепловізори, чи окуляри нічного бачення, чи турнікети, як це було 14-15-16. Я почала зранку заїжджати на фабрику, брати свіжі київські торти, і вже ввечері ці свіжі київські торти з приписом вітання і подяка від киян я привозила вже в траншеї, на позиції, на бази к військовим. І вони дуже раділи, кажуть, боже, як це прикольно. З одного боку, це просто торт, а з іншого боку, це така величезна увага. І мені ще дівчата давали свіженькі, які тільки що вони приготували за ніч. І вони ще не викладаються на полички, тому що треба продати те, що позавчора, позапозавчора зробили. А мені давали ці свіженькі, і от воно приїжджало туди, і мені також казали, ну, типу, що ти робиш, кому ці торти потрібні, ліпше щось гарне б зробила. Ніхто не дивиться на те, так скільки... Це ж не торт, це вдячність і повага хлопцям за те, що вони там. Саме те, чого їм не вистачає. Щоб вони розуміли, що вони там не за гроші, не за УБД, а що їх люблять. Так само, як ми з артистами по фронту їздимо 10 років. Це для чого? Саме вдячність хлопцям за те, що вони там, за те, що вони дають можливість нашим дітям ходити в школу, займатися, вчитися студентам, жінки, щоб могли фарбуватися чи не фарбуватися. От тому що хлопці там, є, йде мирне життя. І ми вдячні їм, воїнам з великої літери, за те, що вони там. Чим ти передаш вдячність? Носки в'язати, як я не вмію, як ті бабці в'яжуть із собачої шерсті чи чогось там. Спекти торта чи кекса, ну, не знаю. А зробити так, щоб воно доїхало і було. Машини, тепловізори, дрони. І, звичайно, я просто побачив реакцію на це саме олів'є на фронті, як хлопці його їли, і з яким смаком. І там в хейтах писали, та кому воно потрібне, ми його викидаємо. Да, було один раз, що хлопці на 1 січня не змогли на Новий рік з'їсти олів'є. Бо вони всю ніч, 10-та гірська штурмова бригада, брала Едельвейс, брали село Катеринівка, і вони його взяли. Але коли потім до них це олів'є дісталося, замерзли. Вони кажуть, Степанович, ми його довбали штик ножами, і це було найсмачніше наше олів'є в нашому житті. Можна було почекати, але так ми його хотіли, і саме новорічне свято, і взяли село, відбили в новорічну ніч. Тому мені про це... Не всі мають право казати, що вони думають про наше олів'є. Робіть, можете, робіть. А я маю право не чухати, не чути, не слухати, а робити те, як я вважаю за потрібне. І головне, що всіх вкурвило, не було жодного збору. Не було графіків, приходьте різати, як же ж ми ж без вас. Ні, люди 3 дні знали, куди йти, і те, що, до речі, ми робили за день, вже на ранок було на фронті. Ми їздимо по ночах, ми знаємо паролі, знаємо, куди їдемо, і дякуємо, що нам не заперечують пересування, ми їдемо, доїжджаємо. І вже по традиції так само Новий рік із донькою зустрічали на фронті. От чудова тема ти підняв, донька. Я тільки вчора слухала свою знайому, і вона скаржилась на те, що вона приводить свого маленького сина на навчання, ну, спортивний заклад, а там багато говорять російською, і матусі говорять російською. І от вона каже, ну, типу, і багато хто... Я розумію, це дуже персональне питання. У кожної матері, батька своє ставлення. Як дитині розказати про війну, не розказати про війну, як це донести правильно чи неправильно. От ти обрав шлях, коли ти свою на той момент ще доволі
юну, маленьку доньку вже брав на фронт, привозив, показував. Як, на твою думку, правильно чи неправильно ось цей здравий патріотизм прививати? Тому що, знов-таки, ось наше майбутнє, воно зараз росте, і яке ми його виховуємо під час цієї страшної війни, так воно далі піде і може уникнути війни в подальшому, чи не уникнути, чи ну якось побудувати нашу країну. Патріотизм, він не прививається. І силою це не зробиш дітям. Це було бажання моєї 14-річної доньки. Вона спросила, можемо. Можеш мене взяти? А чому би ні? Ми тоді взяли Злату Огнєвіч з фестиваля Скадовського і поїхали, почали з Маріуполя, і поїхали по фронту до Станиці Луганської. Я їй показав. Вона бачила, з якою радістю нас зустрічають військові, як це потрібно. А, до речі, після цього вона вже підросла, і в пандемію ми зробили такий тур, який називається 6992 км, кілометр державного кордону, саме така протяжність, та 982 метри державного кордону. І донька вже в своїх, зараз їй 21 рік, вона вже 3 роки була у мене організатором, адміністратором цього туру, на який ми, до речі, теж не збирали гроші. Хлопці, просто друзі долучалися, і ми їздили по всьому державному кордону, проїхали весь периметр. Для доньки, в її зараз вже 21 рік, побачити всю Україну не по телевізору, а побачити вживу. Ми їхали по прикордонникам, по військових. Звичайно, що ми більше всього повертались на фронт до хлопців, бо ми робили етапами, артисти змінювалися. Більше всіх їздив Арсен Мірзаян, Тоня Матвієнка, Аня Добриднєва долучилась, і, звичайно, Сашко Положинський і Іван Марунич, які, до речі, в 19-му році ми приїхали з Олів'я на фронт до наших друзів в Широкине, Старий Крим, багато. І там хлопці взяли, вони об'єдналися. Сашко Положинський на той час вже розпалися гурти «Був'є» і «Тартак». Але зробився дует Іван Марунич і Сашко Положинський, які таки називались «Олів'є». Те саме, які хейтери писали, що не потрібно. Але хлопці приїхали. Чому саме «Олів'є»? Олександр, Іван і, звичайно, що є. І так ми поїхали по фронту і дуже багато написали класних пісень хлопці. Навіть одну пісню мені присвятили про маяки, які, до речі, я дуже люблю. По всьому світу їздив за маяками, а зараз їздим там, де треба і де можна. Новий рік зустрічали на фронті. Тоді нас зустрічав, от, до речі, про героїв, якщо Микола, наш друг, да. От у нього ми були. Ніколай Артурович Ніконов. Микола Ніконовий, посмертно герой України, який загинув в боях за Маріуполь в березні 22-го року. От, до речі, була така історія, якою я хотів би поділитись. 30 грудня дзвонить мені Олексій Мачанов. Каже: Юрка, є така справа, ми дуже дружили з Ніконом Миколою. До речі, це не один герой посмертно з моїх друзів, який вже загинув. І каже, Ніконова витягнули з Маріка, зробили два ДНК, залишки, і перепоховали вже в Одесі. І в цей час мені дружина подає чашку з кавою, бо я був вже заморений. Вона не чула, про що ми балакаємо з Олексієм Мачановим по телефону. А я беру в руки чашку, отака сама чашка, яку мені подарував Микола Ніконов, командир першого загону 73-го центру морських котів, і в ній кава. Я кажу: Льоша, не повіриш, зараз у мене в руках та сама чашка, яку подарував мені Коля при житті, Микола Артурович. До речі, Саша Положинський написав з Іваном Маруновичем дуже класну пісню «Бойові коти», їм присвячив. Отакі історії вітання з того світу. І якщо ми робимо те олів'є, у мене бігає там 40-50 людей, по базі всі щось роблять, грузять, вантазяжать, ріжуть. Я розумію, що ми з Миколою два нових роки зустрічали саме там, в Старому Криму, під Маріуполем, на Сартані, на Широкіно,
багато де. Очаківські хлопці, де зараз обстрілюються з Кінгурської коси дуже сильно. І знову ми зараз їдемо і до них, і веземо і машини, і гідрокостюми, і все інше. Бо тут ми зараз проїздом, а далі на фронт, туди, де треба і де можна. А скажи, будь ласка, ти емоційно, ось ці контрасти. Спочатку умовно Мар'їнка, Коксахім, потім хопа Нідерланди чи ще щось. От як емоційно ти це сприймаєш? Чи нема такого? Я пам'ятаю, Сергій Лойко був в мене в гостях, кореспондент на той час Los Angeles Times. Він написав книгу «Аеропорт», і також мені підписав. І він каже, я коли був в аеропорту, мені здавалося, що Стівен Спілберг зараз вийде, скаже «It's a wrap, thank you», і всі розійдуться. Ну, типу, знято, і всі підуть по гримерках. Саме коли так. Ми підемо всі по гримерках? Не по гримерках, а по хатах. Коли, як зрозуміло, що не від нас так це залежить, коли завершиться повномасштабне вторгнення, але тим не менш і в наших руках також. Тому що фраза «ні один в полі, ні воїн», вона, дивлячись на наших героїв, вона працює по-інакшому. Знаєш, коли це все закінчиться? Вже не раз мене питали, і я вже маю готову відповідь, я довго не буду думати. Тоді, коли діти можновладців підуть на фронт. Тоді, коли люди перестануть збирати гроші на машини, тепловізори, а це буде давати держава. Я розумію, що у нас до цього було 260 тисяч Збройних сил України, а з повномасштабного мільйон, вже навіть і більше. Але багато хлопців загинуло. От коли буде так, то тоді закінчиться війна. Коли не будуть бігати від ТЦК або... Ну, є багато питань, як це можна вирішити. Ну, я бачу саме так. От коли перестануть збирати гроші люди, скидатися копійками, щоб купити тепловізора, і щоб потім той тепловізор не був на OLX під тим самим номером, по якому ти купляв. До речі, мені дякую, наша величезна, чудова 95-та бригада, з якої я починала волонтерити, і ти також, от, Славкурорт, Слов'янськ, куди ми приїжджали до них, у них там була база, з якої їх потім виселяли, місцева, пам'ятаєш, це мер міста Слов'янськ, там був скандал, скандал на скандалі були, їх тоді вже і потім по ітогу і виселили, але суть не в тому. Я їм коли купляла тепловізори, вони бачили, що я купляю, ну, за свої кошти, я тоді нікого не просила, а тепловізори ми розуміємо, скільки тисяч доларів вони коштують. Вони кажуть, Васіна, обов'язково гравірування зроби, що для такої-то бригади, від такої-то, такої-то, такого, щоб потім це складно було затерти, продати, перепродати чи ще щось. Без заводської упаковки. Раз. Акт прийому передачі з мокрою печаткою. Три підписи. Два. І все. І воно працювало, ніхто ніде, воно потім не вилазило. Скажи, будь ласка, медіа, ми всі дуже багато випромінюємо інформації. Як ти ставишся до всього цього, що відбувається? Що твій старий друг, він, до речі, фотографія нашого шановного президента у тебе над головою, ти разом з ним у Мар'їнці, постійно звільняє постійно завзято звільняє, як твердять деякі медіа, нашого головнокомандувача, якого чому це відбувається? Хто це відпускає? Що це? Ти, от як людина, який знаєш нашого президента і зустрічався із Залужним, і сам в цій темі максимально. Нічого, я зустрічався. Я мав честь їздити разом багато де з Валерієм Федоровичем. До цього з Русланом Борисовичем Хамчаком. Так само на фронті із президентом, бо в Києві до нього його побачить тяжко, бо та інформація не завжди влаштовує оточення, яке біля нього. Але там на фронті десь можна було пересіктися. До речі, цей президент їздив дуже багато. І в 20-му, і в 21-му я це бачив на власні очі. Я був реально багато. Дуже багато. Він був в темі, і взагалі, дякуючи президенту, у нас і з'явився і Залужний.
Бо перед цим був срач між Міністерством оборони і Генштабом. Ну, це взагалі позор. Але це ж не могло бути вічно. Тому з'явився Валерій Федорович, якого я дуже поважаю і маю честь бути його радником. І вони дорослі дядьки. Вони розберуться, хто і що, де і як. Мені тяжко, бо я знаю і одного, і другого. І я від них в захваті, як від людей. Що, як то системи? Я думаю, що так як. Як? Ну, людям треба хейп. Хайп, як він там ще може називатися? Срачі по-нашому. У нас без срачів щось тяжко людям. Їм треба щось. Ну, але одна новина захльостує іншу, і всі такі. Ну, не хочу казати гівно. Ніхто не має права обесцінювати те, що хтось робить. Роблять? Хай роблять. Як треба робити? Розумний, я друга питав: "О, ти підеш у владу?" Ні. Каже, а чого? Бо й ти не пішов. І я не пішов у владу. Але коли ми не йдемо, не беремо на себе обов'язок, зобов'язання бути у владі, тоді йдуть хтось інший. Почали з Залужного і Зеленського, дійшли до влади. Он Василь Вірастюк може бути найсильнішою людиною світу, сідати за кермо, будучи депутатом, їздити на фронт з тим самим Олів'є, 18 точок від Лиману до Горіхового, проїхати по всім сракам, в новорічну ніч бути на фронті. Це людина, людина з великої літери. Наші герої України, ми от зараз маємо все робити, щоби максимально віддячити своєю роботою, своїм волонтерством, своїм ставленням до країни, до наших захисників, щоб якось віддячити тим, хто віддав своє життя, найцінніше. Багато за всі ті роки загинуло у нас людей, військових і мирного населення. Ти вже деяких згадав, може, ти ще щось хочеш додати? Моя головна думка, щоб це все було не задарма, щоб у нас була квітуча країна, щоб хлопці знали, що загинули за те, що вони там, ми всі там будемо, що країна є Україна, що діти наші живуть в вільній країні, щоб була потужна вільна країна. Дуже багато хлопців. Тяжко, тяжко, бо дитина моя, донька, повісила у мене в гаражі ці подяки. На тих подяках підписала вже 6 героїв України, ті подяки і грамоти посмертно героїв України. Цих людей вже немає. Я дуже хочу, щоб мені не соромно було їм дивитись в очі, коли ми зустрінемось там. І туди мені попасти вже ну так нелячно, бо там дуже приємна, потужна кампанія. Дуже головне, щоб люди цінували мирне життя, щоб не переводили свій вільний час, який в них є, на срачі. На це все гівно, яке кидається на вентилятор, хтось вважає давати комусь на поради. З якого такого переляку? Робіть, робіть, цінуйте кожен день, мирний день. Якщо у вас є така можливість, залишайтеся людинами, людьми, будьте справжніми, робіть те, що можете. Слухай, ну ти так. Рахуйте дітей. Коли у вас дитина спитає батька, що ти робив, коли була в країні срака, як казав Вітя Бронюк, то мені не соромно буде дивитися своїй дитині в очі. Слухай, ну от перше, ти своїми фразами довів мене до сліз і себе також. От ти кажеш, там така компанія загинувших вже чудових людей, і ми їх знаємо, ну, з 14-го року, і зараз вони постійно гинуть, і тут паралельно ми бачимо такі корупційні скандали. Тут паралельно хтось приходить, як вчора намагалися відбити боксерський зал у когось захопити, і купа всього цього. Як нам з цим жити? Як одні люди це роблять? Я розумію, що це питання не до тебе, це так, знаєш, емоції. Але от нещодавно я була в університеті, Національному університеті фізичного виховання і спорту. Ну і нарада там почалась з того, що на екран включили наших спортсменів університету, які пішли воювати. І там також мій знайомий Даня Кондель з батальйону Да Вінчі роти гонору. 21 рік хлопцю загинув. Ну, горе, горе за горем.
А паралельно ось така, як ти сказав, срака, вибачаюсь. Ладно, це просто емоції. Колись на емоціях в 19-му році, коли Володимир Олександрович Зеленський прийшов до влади, він мене спитав, я записав дуже скандальне відео. Я знав, що у владу лізуть покидьки на волні, на хвилі авторитету Володимира Олександровича. Я записав таке скандальне відео, там за три дні, було за три доби 17 мільйонів переглядів. Я назвав цифри, за які гниди лізли у владу. Президент відреагував, дав місяць, за три дні там 9 чоловік списали. Питання не в тому, він мене спитав, що ти хочеш. Я не йду у владу, я не йду в депутати, не в комітети, не в це зміїне кодло, волонтерський рух, блядь, друг перед другом, медальками хваляться, хто що зробив, хто кого поцілував в сраку. Мені і все бридко, бо з цього вже зробили роботу. Вони сидять в гарних, красивих офісах. У мене не офіс, у мене техстанція, тому що машини мають доїжджати до фронту. І президент спитав, що ти хочеш? Я що хочу? Я сказав, я хочу два автоматчика, прокурора і слідчого, мобільну групу. І де я вилізу, щоб ніхто не знав? А біля нього сиділа людина, яка в 19-му році сказала, так не можна, бо ми стремимося к європейським цінностям і маєте діяти в рамках чинного законодавства. Тому це, я говорю, можна і так, але буде довго. До цього треба було... Це треба було зрозуміти. Тому ми діємо в рамках діючого законодавства, а воно настільки недолуге. І поки будуть займатися спортивною рибалкою, піймав, поцілував, відпустив, кого ви куди відпускаєте? Те, що вони накрали, їхні діти вже на декілька поколінь мають забезпечену пенсію, але ті гроші нікому не підуть на пользу. Треба бути, робити. Не хтось, що боксерський зал, хтось у когось питався відібрати. Не смішіть мене. Як у боксера можна щось відібрати? Якщо десант казав не брав, значить не віддасть. Так само і боксери. Хто у кого має щось забирати? Треба жити по совісті. Не можна так, як казали наші друзі-десанти, не достучимося до серця, постучимо по печені. Це моя порада боксерам. Останнє таке питання, у нас 2 хвилини до завершення. Як ти відчуваєш обстановку, так би мовити, настрій, коли ти бачиш нашого президента, нашого Залужного, наших хлопців? От що ти відчуваєш сьогодні, коли ти до них приїжджаєш, коли є можливість з ними проїхатися по бойових точках? От дивіться, я як радник головнокомандуюча, це для того не треба кожен день бігати і казати, Валерій Федорович, ти дуже класний. Ні, я маю доручення від нього діяти на власний розсуд. І саме з повномасштабного вторгнення ми ще не бачились. Але я від його імені роблю те, що вважаю за потрібне. Не треба бігати, комусь щось показувати, багато фоток і все інше. По президенту, що я хочу сказати? Я його знав 16 років до президента. Квартал дуже багато втратив. Вже немає того кварталу, на який люди ходили з задоволенням. Те, що я бачу людину. Для мене він був і залишиться людиною з великої літери. Але якщо подивитись на фото, яким він був до президентства, яким був перший, другий рік, теж не дуже легкі пандемія і все інше. І як він виглядає зараз, я йому співчуваю. Я так само, вмовляючи колись ще в мирному житті його йти в президенти, на собі відчуваю відповідальність, як буде правильно. Відповідальність за те, що він президент. І моя відповідальність в тому, щоб я його, як я його знав, я не підставив, робив по совісті. І не нив, і не казав, а давайте зробимо так, давайте так. Я просто маю підставити плече. Бо я так само відчуваю відповідальність за те, що колись я його вмовляв. І дуже поважаю, тому що як президент для країни, яку знає і поважає весь світ, це потужно.
Але треба ще трошки додавлювати тих гнит, які крадуть. Я за те, щоб не було спортивної риболовлі. Піймав, по цьому відпустив, хай це буде в Європі. До речі, знаходячись тут в Європі, я дуже добре розумію, я тут ще 3 дні і вже їду додому, бо їду грузитись сам за цими старлінками. Так от я розумію, що тут ця інтелігенція, європейські цінності, тут воювати нема кому. Так, це зрозуміло. Нідерланди 300 чоловік спецназу морського на базі Денхелде. 300. Хто тут буде воювати? Літаки тут літають. 4 літака, а 20 стоять по ангарам, чомусь не літають. Ну, військовий. Це... це не для ефіру, я зрозумів, вибачте. Ні, а це все для ефіру. У нас просто, на превеликий жаль, ефірний час добігає кінця. Я дякую тобі і дійсно, давайте продовжувати. Якщо ми хочемо жити в цій країні, то нам треба продовжувати боротися за ті шеврони, які у тебе є на твоїх плечах, які, може, я колись також отримаю. Дякую тобі за все те, що ти робиш, Степанич. Слава Україні! Героям слава. Почуємося на наступному тижні. Бережіть всіх тих, хто віддав своє життя заради нашого. Боремося і поборемо цю страшну навалу. Щиро дякую за можливість донести свою думку. До зустрічі.